Добрый вечер, Славутич. Вы знаете, что мы проводим видеозапись с руководителями коммунальных предприятий нашего города. Они отчитываются за 2021 год. Хотя, конечно, вот если сейчас подумать о том, какие проблемы в головах у людей, то они как бы совсем не связаны с коммунальными предприятиями, а вот с вот этими отношениями между, казалось бы, ну, европейскими странами. Там, ну, по крайней мере, вот Украину я считаю европейской страной. К России є питання. Дуже багато питань на самом деле. Так, є дуже... Як ви до цього відноситесь? Я, дивіться, я розумію на сьогоднішній день і маю з чим порівнювати. Я був неодноразово в Європі, був в Росії, є друзі там і там, є друзі в США. Я вважаю, що Україна на сьогоднішній день є більш європейською, ніж сама Європа. З приводу формування людського розуміння життя, виживання в наших тяжких умовах, а вони такі є на сьогоднішній день. Так, з вами погоджуюсь, що людей турбує не так, хто що зробив, а їх фінансове благополуччя. Бачення завтрашнього дня. Вони не бачать, мені так здається, це суб'єктивна моя думка, що вони не бачать розвитку країни. І це є, ну, на жаль, воно є. Ми живемо в запозиченнях і чуємо тільки про транш МВФ або придбання бушної якоїсь техніки за кордоном, за європейським. Хорошо, ми можемо розмовляти з вами на цю тему дуже багато. Я зрозумів, що у вас є своя точка зору, вона мені теж подобається, ну, тим паче. У нас отчет с вами, отчет коммунальных предприятий. И вот давайте, наверное, начнем с отчета за прошлый, за 2021 год. Він минув. Давайте с вами попробуем, ну, коротко подвести итоги работы вашего предприятия, жилищно-коммунального центра. Я понимаю, что вы не работали целый год, но, тем не менее, какой-то отчет. Я могу дать гарную оценку тому, яка работа была проведена за 2001 год. Что нам удалось? Нам вдалося виконати всі поставлені задачі та плани, які ставило підприємство перед собою. Перш за все, ми виконали на 4 мільйони 200 тисяч було виконано поточних ремонтів. Це по будинках з приводу утримання будинків споруд та прибудинкової території. Досить великий перелік всіх робіт, я їх не буду забирати ваш час. Що стосується того періоду роботи, який вже керував я. Нам вдалося за 2001 рік зробити аудит всього жилого фонду. Ми це виконали, це була амбіціозна така робота, вона досить значна була. Всі працівники працювали самовіддано, ходили, міряли, виміряли, рахували, підіймались на покрівлі, на дахи. Тобто робота була проведена досить суттєво. Відповідно до проведеної роботи ми кожному з уповноважених будинків, на будинках, які ми обслуговуємо, їх на сьогоднішній день 69, ми надали ці звіти, тобто люди знають, скільки в них вентилів, скільки в їх кілометрів проводки. Яка робота проведена, так? Да? Так, яка робота, звіти всі надаються постійно. Що це нам дало? Ми побачили глобально весь перелік потреб будинків стосовно інженерних мереж, стосовно прибудинкових територій. Ми їх сформували в зрозумілу форму і обрахували. Тобто ми знаємо, ну, от, допустимо, є такий будинок Київський 1, який знаходиться у нас на обслуговуванні, він 5-поверховий, налічує, якщо мені не зміняє пам'ять, 5 під'їздів, досить великий будинок. От в їх на сьогоднішній день потреба одноразово, якщо взяти, привезти все до ладу, це більш 3 мільйонів. А збирають вони скільки? Оце саме головне питання. Ми не підвищуємо тариф поки що, але ми його рахуємо, і я хочу казати, що ми будемо виходити з пропозицією до мешканців. Ну, дивіться, зрозумійте, якщо людина платить 77 копійок, у них саме такий тариф, за квадратний метр, і це стосовно статті «Поточний ремонт», ну, це копійки. Ну, копійки, да. Ми не можемо сказати, що ми за ці там за рік зберемо 3 мільйона і зробимо все як потрібно. Але плани робіт є, вони сформовані, вони роздані кожним уповноваженим будинку, і ми будемо рухатися згідно цих планів. Це те, що касається обслуговування будинків. Також
ми обрахували наші прилеглі території. На сьогоднішній день ми розуміємо, скільки площа газонів, ми розуміємо площа покриття, ми розуміємо площу клумб. Ми розуміємо, скільки у нас є на обслуговуванні там 53 дитячих майданчиків, ми розуміємо їх проблеми, і все це все ми визначили, це все ми сформували, подали відповідні бюджетні запити, і стається все в планах. Ну, розроблена програма озеленення, це те, що вже виконано на сьогоднішній день. Вона була подана на розгляд, міський голова її підтримав, підтримали також депутати Славутицької міської ради, дякую їм за це. Головний упор буде робитись на обрізання і прибирання омели. Те, що ми з вами казали, це є біда цього міста і будемо з нею боротись. Що нам ще вдалося? Ми розробили самостійно, за нашою ініціативою була розроблена програма модернізації ліфтів. Вона була подана на розгляд міському голові. Також є депутати, які підтримали, і також я їм щиро дякую за це, цю програму. Це ж дуже дорого. Дорого. Ви розумієте, дивіться, є 52 ліфта в місті Славутичі, які відпрацювали свій термін. Взагалі, 25 років. І ми маємо таку ситуацію, що ми їх повинні або зовсім зупиняти, або щось вирішувати. Проведення капітальних ремонтів не дає економічного ефекту ніякого. Дивіться, капітальний ремонт буде коштувати біля там 180 тисяч гривень на один ліфт. Це приблизно така вартість. І ми отримуємо на руки, після проведення капітального ремонту, ми отримуємо на руки дозвіл на використання цього ліфта терміном всього лише на 4 роки. Модернізація – це інша робота, вона дозволяє отримати новий ліфт, новий. І ми подовжуємо термін експлуатації ліфта від 10 років. Ну, вона ж дорожча. Значно дорожче. Ну, якщо поділити вартість модернізації на вартість, на кількість отриманих років, то ви зрозумієте, що вона виходить чуть ли не на 50% дешевше. Зрозумів, зрозумів. Ну, є ще, давайте обсудимо такий вопрос. Словучане задавали вопросы, объявили в исполкоме, насколько я знаю, о том, что мы проводим видеоотчеты руководителей предприятий. Вот они задают вопрос, в частности, я понимаю, что это не к вам относится. Вы прекрасно сказали, что у вас 69 домов, по-моему, за вами закреплены. Да, а остальные дома есть вот в других компаниях. Вот, в частности, вот упоминается управляющая компания «Севидим», и это Печерский квартал, по-моему, и жители жалуются, что отсутствует отчет, как прошла работа за год и так далее. Вот что вы посоветуете жителям города? Вот вы пришли, вы можете отчитаться. То есть ЖКЦ, тем более вы рассказали, что у вас есть, то есть вы дали отчеты жителям города. Будинково, да, да, по Будинково. Да. А что робить мешканцам, у яких есть вот такие дивіться, компании? Дивіться, на сьогоднішній день сама суть надання послуг, вона полягає в той площині, що є перелік послуг, які надаються, вони чогось коштують. За кожним будинком це закріпляється тариф, він состоїть з складових, і люба, наголошую, управляюча компанія повинна надавати звіт раз на рік своїм мешканцям по використанню цих коштів. Обов'язково. Тобто я порекомендую мешканцям звертатись з письмовим зверненням керівникам компанії, щоб вони надали детальний звіт. Якщо мешканцям потрібно, то ми надаємо навіть те розрахунки, ми надаємо програмний комплекс АВК, він виконує певні розрахунки, і це є кошториси. І ми навіть надаємо кошториси, і уповноважені будинку при виконанні тих чи інших робіт їх підписують. И еще одно такое питание. Я знаю, что вы раньше работали в Чернигове. Я уже задавал вам этот вопрос, но у вас же опыт увеличился уже работая в Славутичи. Вы уже можете сравнить, вот чем черниговские коммунальщики отличаются от славутических. Ну, скажем, есть положительные моменты или все-таки есть питание, скажем так? Питание есть завжди. Да. Питание есть завжди. Славутичане работают самовіддано. Ну, це безперечно так. Але фінансово коштів
об'єм забезпечення, так, ну, з боку комунальних підприємств міста Чернігова. Відсоток платежів по місту Чернігова на сьогоднішній день десь там 98,8, 90, ну, більш там до 100%. В Славутичі з цим є питання. Досить багато питань. Ми проводимо постійно позовну роботу. От зараз у мене саме відкрита ця сторінка. Дивіться, на сьогоднішній день позов, це з 1.01.22 року, з 1.01, тобто, по сьогоднішній день ми вже подали 67 позовів загальною сумою 404 тисячі гривень. Заборгованість всіх славутичан перед комунальним підприємством КП ЖКЦ більш 8 мільйонів. Мабуть, це є, ну, найголовніше. Тож чернігівчані, з вашого точки зору, вони більш дисципліновані. Більш самі. Чому? Ну, вроді доходи в Славутичі більш. Більше. Тож більше доходів, а дисципліна, ну, якось... Я думаю, що це є ще на ментальному якомусь рівні. Ну, це моя точка зору, бо інакше я не можу цього пояснити. Давайте тогда ще відповім ще на один вопрос. Ну, он как бы такой вопрос, касающийся будущего. Вот что в 2022 году планирует сделать жилищно-коммунальный центр для того, чтобы славутичанам все-таки жилось лучше, даже несмотря на то, что они, к сожалению, платят, ну, на уровне, там, насколько я знаю, 80%. Да, це так. На сьогоднішній день нами була ініційована програма по проведенню енергоаудиту будинків сумісно з АРР. Міський голова підтримав цю ініціативу, і ці роботи розпочаті. Це така також амбіційна ціль. В нас є енергоменеджер, він зараз проходить навчання. Це Полтавський Роман Юрійович. І ця робота буде виконуватись на протязі 2022-2023 року. Навіщо? Оскільки ми провели, повертаємось до того, що ми зробили, оскільки ми провели технічні огляди, оскільки ми провели інвентаризацію жилого фонду, нам стало цікаво. Досить багато людей, мешканців, так, зверталися з тим, що, ну, дуже високі платіжки за опалення. І ми хотіли зрозуміти загальну картину, не тільки стан інженерних мереж і несучих там конструкцій будинку. Ми ще хотіли зрозуміти, наскільки будинки є енергоефективні. І саме це стало початком, була написана пропозиція. Цю пропозицію було надано міському голові, дякуємо, він її підтримав. І сумісно з КП АРР ми почали цю роботу. На жаль, вона залежить від погодних умов. Але глобальною метою є проведення не тільки отримання результатів звіту, так, і розробка програм, що потрібно робити. А також в нас є розуміння того, що кожен рік в бюджеті є якісь кошти передбачені стосовно фінансування або співфінансування будинків на проведення термомодернізації, енергомодернізації. І це є амбіційна ціль, яку ми ставимо перед собою, щоб ці роботи виконувалися в місті Славутич на сьогоднішній день. Це таке головне. Ну, головне, я розумію, що головна задача, вона одна і... Також ми хочемо прикрасити місто. Дуже хочемо прикрасити. Це робота з озеленення, те, що я казав, клумби, квіти, різнобарв'я, щоб все, ну, щоб хочемо створити такі умови, щоб мешканцям було якомога краще знаходитись в цьому місці, комфортніше. Так. Це такі, ну, амбіційні плани ми ставимо перед собою. Є також планові роботи. Планові роботи по будинкам, планові роботи по освітленню, планові роботи по покосам. Ну, їх настільки багато, що казати, що там брати певний перелік весь, то не вистачить часу. От. Ну, а головне те, що я озвучив. В наступному році ми хочемо все-таки ставимо перед собою мету виконати роботи з модернізації ліфтів, дати початок цьому. Зробити енергоаудит побудинково,
з висновками, що потрібно усувати, що потрібно робити і куди потрібно рухатись. Ну і планувати розвиток на декілька років наперед. На майбутнє ви дивитесь перспективно і з надією на краще. Точно. Дивіться, на сьогоднішній день прибирання будинку є такою складовою, я хотів на цьому наголосити. Коли мешканці, ми ходимо по зборах, перезаключаємо договори, мешканці кажуть, от там десь неякісно прибираються або ще щось, або там не фарбуються під'їзди. Місто Славутич 35 років. 35 років об'єктивно мало приділялось уваги інженерним мережам. Вони були нові. На сьогоднішній день вони зношені. Знос в певних конструктивних елементах будинку є більш ніж 100%. Як це враховується? Є нормативний срок експлуатації, до прикладу, там, м'яка покрівля повинна використовуватись не більше 12 років. На деяких будинках вона вже 35, тобто вона відслугувала 3 терміни. Електромережі, трубопроводи. І ми зараз, десь може бути таке, що ми там не зовсім якісно, там, або не зовсім так, як хотілося, так буде коректніше сказати, прибираємо під'їзди. Але основна робота проводиться з інженерними мережами. Служба головного інженера на сьогоднішній день 9 сантехніків, 4 електрики і ще 2 ми беремо. У нас є створена своя аварійна служба. Ми її укомплектували, придбали автомобіль. І досить значна робота проведена в цьому напрямку. Саме в цьому напрямку. Тобто основні зусилля будуть направлені на сохранність житлового фонду. Дякуємо. Я думаю, что все славучане услышали достаточно интересный ответ. Я понимаю, что на все вопросы ответить мы не можем, и за другие компании мы ответить не можем. Но со стороны ЖКЦ прозвучало и отчет о том, как все было, и перспективы о том, какие будут дома, с которыми работает ЖКЦ, и в частности их руководитель Сергей Минин, будем без отчества по-европейски, что будет делаться в 2022 году. Спасибо большое вам. Дякую вам. Удачи вам. Дякую. Спасибо.